Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Війна відображається і у творчості художників. Сьогодні познайомимо вас з молодою художницею Владислава Федорченко у студії програми «Фреш». Дуже раді вас бачити. І будемо говорити і про вас як небайдужу дівчину, яка займається волонтерством, волонтерською діяльністю і пише свої роботи. Ми також покажемо ще ті роботи, які вам вдалося зробити. Це такі от класні скриньки, і ми теж їх покажемо зблизька. І будемо радіти тому, що можна зробити, незважаючи ні на що. Тобто це війна може бути чи будь-які обставини, але працювати далі потрібно і необхідно. Так? Правильно я розумію? Так. Владислава, добрий день. Отож, війна, як вона відобразилася на вашій творчості, на вашому мистецтві? І чим ви зараз можете займатися? Війна відобразилася, спочатку мені не давався колір взагалі. Були більш графічні роботи, чорно-білі, якось так. Потім потрохи почало все квітнути, піоні розцвіли, все, і потрохи якось повертався колір у творчості. Життя поверталося потихеньку. Потихеньку, так. І зараз дуже якось відволікає вся ця краса навколишня. Зараз соняшники квітнуть, і це все дуже відволікає і надихає на творчість. Ну так, хочеться бачити щось прекрасне, тим більше ми кожного дня дивимося і на небо, на сонце, на те, що біля нас, на те, що вціліло. І в нашому місті є, і можна побачити, і за містом також. І справді це дуже радує. Можна це все написати. Так. Ви ще маєте маленьке дитятко, ви також можете його зобразити, так? Ось тут це моя портрет. Донечка Ася, її звуть. Угу. Вона також відволікає дуже, бо діти вони такі безпосередні. Хоча коли сирени гудуть, вона спочатку прямо ми всі ховалися, і вона також. І потім, коли вже трохи перестали всі ховатися, то вона все одно лізла, хотіла ховатися, було таке. І ще вона також малює, і вона малює бомби. Малює, і в мене навіть відео є в інстаграмі. Я питаю, що ти малюєш, а вона каже: бомби. Це просто жах, коли діти замість квіточок і сонечка малюють такі страхіття. Вона не розуміє всього, але вона ж чує, коли дорослі розмовляють між собою, тому. Владислав, справді треба мати зараз таку мужність, щоб захистити себе, свою дитину, і щоб розуміти, що повинно продовжуватись життя, незважаючи ні на що. Чим ви відволікаєтесь і як ви з нею? Чи ви ходите гуляти там постійно? Як ви можете жити, коли чуєте сирени, коли все оце разом? І я ж розумію, як серце матері крається, коли ти і за себе, і за дитину ще хвилюєшся. По-перше, у нас в родині, я взагалі російськомовна, тому що я в Дніпропетровській області, і тут якось так склалося, що. І я перейшла на українську з другого тижня початку війни, повномасштабного вторгнення, і зрозуміла, що дитина моя не розуміє, і мені навіть соромно за це стало, і трохи так. Але можу сказати, що зараз вже 5 місяців, і вона вже каже не рисувати, а малювати, і багато слів вже в неї такий більш український суржик виходить, і це дуже чудово. А відволікаємося як? Ми багато на природі, ми живемо у приватному будинку, постійно на природі, постійно. Вона любить збирати квіти, букетики, віночки, постійно у нас квіти в домі. Це надихає і мене на творчість, і, в принципі, відволікає, я думаю, всю родину. Коли бачиш красу, воно так. Так, звичайно. Владислава, прощайтесь з чаєм. Будемо ще дивитися на ваші інші роботи, бо у вас їх багато. Зараз ми бачимо на екрані. Трошки прокоментуйте те, що вже вдалося вам зробити. Так, це такі вони сонячні, яскраві натюрморти. Це вони написані минулого літа. Оці дві, які були. Це автопортрет. І далі буде ще один портрет моєї подруги. Угу. Портрети вам дуже добре даються. Я дуже люблю. Любите їх писати. Так, так. А що вам найбільше подобається в портретній творчості саме?
Ой, мені подобається взагалі, якщо живопис в портреті, мені так подобаються відтінки шкіри. Вони, ну, це не беж, це там стільки відтінків і зеленого, і синього, і ну, всі кольори. А ось ось така глибока робота. Тут що? Це триптих на тему родина. Тут жінка зображена з домашнім побутом, і от ці пташки, вони наче її так окриляють, надихають, і вона, ну, це її не в тягость. І чоловік, який з кар'єрними сходами ніби, у нього в руках ліечка, і він ніби вливає життя в родину, ззовні енергію, все, і він ніби поливає дитину, яка росте як квіточка. Яка чудова робота. Чи виставляли ви її кудись? Вона насправді така глибока, глибинна, має символічний зміст. Так, там, якщо розглядати, там дуже багато різних, ну, не різних, а в принципі змістів, там дуже довго можна її описувати. Робота, я її буквально місяць тому завершила, тому ще нікуди не виставляла, але от що я кажу про колір. Оці роботи і ті, що, ну, спочатку там були, вони більш живописні, і видно ці насичені кольори. Це були, ну, до повномасштабного вторгнення, а ці роботи от вже зараз, тому видно, ну, зміну кольорів. До речі, хотіла запитати вас, багатьох художників війна змусила переосмислити і знайти інші цінності, знайти бачення, і якось художники все по-іншому зараз можуть написати. Чи у вас відбулося таке переоцінка, переосмислення? Знаєте, ні, переоцінки у мене не було, тому що для мене завжди була сім'я найголовніше, і, ну, не сталося так, що оп, я перестала працювати і стала. Я завжди приділяла більше всього часу сім'ї. Тому такого у мене переоцінка, в принципі, я більше стала для себе цікавитися історією України і зрозуміла, наскільки в нас глибока і потужна історія взагалі, які в нас сильні люди. Тому, ну, ось це на мене вплинуло, що я більше стала цікавитися історією і вивчати, і намагатися вивчати якнайкраще мову рідну. От ось так. А з точки зору там переоцінки, нічого такого. Чи змінились кольори? От ви казали, що зараз інша гама якась у вас. Чому так сталося, як ви думаєте? Я не знаю. Я малювала портрет на замовлення, і там треба було акварель, і там такі яскраві барви квітів треба було передати. І я якось починаю малювати і розумію, що от не вдається, я не знаю, вони не яскраві виходять. Ну, я зрозуміла, що це, ну, не підвласно мені, я не знаю, як так вийшло. Просто я його потім закінчила більш в графічній техніці, тушю поверх акварелі. Ось так. А я не власне на це, я не знаю, як це може знати. Так, як кожен митець, він працює ще з допомогою, тобто сам щось дає, так, а якісь відчуття, почуття, мабуть, є не підвласні вже йому. Ну, воно ж усе впливає на наш емоційний стан, на наш стан взагалі все впливає, тому якось тут можна так сказати, що кольори змінилися. Стали більш такі пригнічені, можна сказати, так? Поки що так. Можливо. Але дуже гарні. Сині, ну, я ж сірий. Все одно не втратила можливість малювати. Я ж все одно малюю, і мені це подобається. Я дуже люблю свою професію. Просто трішки змінилася кольорова гама. Угу. Так. Скажіть, будь ласка, от ви брали участь от у різних конкурсах, так? Трошки про них розкажіть. Наскільки зараз вдається брати участь у таких Саме заходах? Зараз ні. У мене мала дитина, тому я зараз, ну, як, вона зараз доросліша трішки, але ніякого ж ні садочку, нічого немає, тому, ну, тому я вдома з дитиною збираю квіти. А брала участь, раніше був такий конкурс, це німецький фонд, вони жертвам від нацизму допомагали літнім людям. Вони там, ну, вони їм і телефони, і там, і різні заходи влаштовували через нас. І ми з, ну, ця жіночка, яка це влаштовувала через неї це все, я їй допомагала, ми якось кукли-мотанки з літніми людьми робили, я робила їм майстер-клас. І так ми малювали, то був конкурс, назва «Війна очима дітей».
І ну от ми малювали, це були багато етапів різних, кожного року ми брали в цьому участь. Ми, я маю на увазі, це я і ще там моя подруга, там декілька людей. Ну, ну от скажіть, будь ласка, те, що ви бачили тоді, це ж про минуле, це про ті події, Друга світова, це те, що ви могли собі уявити, але з цим не зіштовхувались, тобто з тих, так, це з тих, можливо, розповідей прадідусів вже. Там були люди, які от якраз збиралися, ці люди літні, я вже не пам'ятаю кожного ім'я, але вони збиралися і вони розповідали кожну свою історію, там був один дідусь з концтабору Освєнциму, у нього був вибитий номер, і він розказував свою історію, і ми просто слухали. Ще була бабуся, в нас багатодітної родини, і вони були, ну там всі сестри, вони також були в концтаборі, і вони просто, ну там всі розповідали свої історії, потім проходив якийсь час, і ми малювали ці малюнки з їх історій. Але ну ми були дітьми, це ну трішки це не зараз, це до повномасштабного трошки раніше було. Ми були дітьми, ми слухали, нас це ну лякало, але ми не розуміли цього всього. Ну як розуміли по-своєму якось, але коли зараз зіштовхнулися, і коли ми зараз бачимо, що це може бути реальністю, це вже зовсім інше. Ну так, і ну зараз могли б вже виникнути інші малюнки з погляду того, що так, пережив я думаю, кожен так. з вас. Тому що вже у кожного своя історія тепер. Уже тепер є той досвід, який пережили українці, і тепер справді можна малювати щось можливо інше, так, те, що вже може відгукнутися. Мабуть, так, я трошки ще я збиралася, поки що якось духом не зібралася, аби у мене були ідеї, які я, мабуть, їх все ж таки намалюю, просто поки не дійшла до цього. Війна, так? Воно складно, я ж кажу, треба якийсь емоційний стан в родині, в принципі, тримати, щоб ну, всі були якісь в нормальному емоційному стані, і дитина, і все, і якось просто до творчості поки немає. А, Владислава, ну це вам не важко от зараз тримати все на собі? Я ж це розумію, що от ви тільки що сказали, навіть емоційний стан треба підтримувати в родині, і це на ваші плечі лягло. Ні, ну чоловік також намагається, ми всі разом, я ж не одна. Батьки також, ми їздили на дачу, фотографувалися в полях соняшника. Ну я ж кажу, от природа, от вона реально відволікає і якось надихає, і дає сили. І взагалі от дивишся, ну я завжди милувалася природою, бо ми завжди з дитинства в ліс нас батьки возили. А зараз тим паче. І зараз вона просто от реально вона відволікає. От ми дивилися на зірки, вночі зараз серпень, і багато дуже воно все яскраве. І просто дивишся і забуваєш про все. Так, вам пощастило, що ви живете в такому місці, коли можна вийти. Хоча я думаю, що нам усім можна вийти на вулицю і клаптик неба побачити. Мабуть, все одно. Ну тут просто в Дніпрі в центрі, мабуть, не так це легко, бо все світиться. А я живу в Новомосковську, і там трохи менше. Ну так. Владислава, давайте подивимось на ваші ці. Їх можна скриньки, відкрити, там можна відкривати їх, всередині так? Також малюночки. Ой, які дуже гарні, дуже гарні. Вони більш дитячі чи дорослі? От для... ну, я взагалі малювала їх для своєї доньки в дитячу кімнату. Зараз я в неї в кімнаті розмальовую стіни, розписую. І це от я думала в єдиному такому стилі там так. зробити. Якось її відкрити? Владислав, може ви допоможете це зробити? Ну, одну вже відкрили, ми показали вам, так, як виглядає. Це такий триптик, мабуть. Три. Так. Їх є? Ну, їх три різного розміру. Різний розмір, ну вони дуже гарні. В такому стриманому, класному стилі дуже гарне поєднання зеленого, глибокого кольору і тваринки тут. Ну, надихаючі роботи, чудові просто. Дякую. І тут різні тваринки, от я вам, мабуть, подобаються вони, так? Так, ви у нас вдома кролик є, кот, кіт, собака. Ми любимо тварин. І тут, знаєте, ще дуже приємно, що відкриваєш
таку скриньку, і там квіточка якась є, якийсь сюрпризик невеличкий, можна щось покласти таке найзаповітніше, що можна залишати на деякий час, і для вашої донечки, мабуть, тут можна щось. О, вона любить дуже зачіски робити, я думала, і туди там бантики, всякі стрічки. Дуже гарно, дуже гарно. І з іншого боку, вона теж така має глибокий колір. Всі три вони поєднані між собою. А давайте покажемо тепер. Так, а я, ага, ось. Тепер це як це робиться? Ага, отак, дуже просто і легко. От відкривається лисичка така гарна. Бачимо. Вона схожа на справжню, не така, не мультяшна. І в такому... Ну, трішки декоративна все ж таки, але... Але все одно дуже-дуже схожа на справжню лисичку. Мені подобається такий стиль. А тут вже інші квіточки. Так, ось вони так. Всюди інші, різні. Дуже гарна. Так охайно-охайно все зроблено. Видно, що ви працювали над нею з любов'ю, з душею. Так, класно оформлена така скринічка. І остання ще у нас є, та третя така. Ці скриньки, вони могли би бути різного кольору. Ну тут ми бачимо, що і бірюзовий тут більше тут такого зеленого, а там більше від темного до більш світлого. Угу. Я би... А ваші донечці, яка найбільше подобається? О, ось ця. А та, угу. Да, там гарна стай. А тут собачка, ось що тут. Так, там знизу трошки треба. Знизу треба притиснути. Так. Угу. Зараз покажемо ми цю скриньку. Давайте, я так, давайте, мабуть, вам краще це зробити. Ні, тут просто треба, ну, підняти. Ага, так. Угу. Ну ось. І тут дуже гарна маленька квіточка, також в такому бузковому кольорі. От. Дуже симпатична. Мені здається, що взагалі тут можна найпотаємніші бажання якісь писати, класти щось таке. От. І собачка, ну тут вже собачка в трошки фантазійному такому так. вигляді. Вона прихилилася, мріє про щось. І дуже гарний бузочок, такі квітки. Ну, може, тут і не зовсім бузок, схожий на бузок. От, ось там вони вигадані. Вигадані квіточки, дуже гарні, дуже. Владислава, ну от, тут треба ще дати рекомендацію людям, які бачать вас, які знають, що щоб там не було, але треба далі продовжувати свою, вдосконалювати свою майстерність, працювати над собою і тримати емоційний стан, як ви сказали. І тут хочеться почути від вас, можливо, якісь побажання чи рекомендації для тих людей, які вас, можливо, зараз чують. Щодо підтримки стану свого емоційного. Так, будь ласка. Я думаю, що, як вже я казала, природа відволікає. Треба, якщо не можна кудись виїхати, можна подивитися просто навколо, тому що у нас дуже красива країна, дуже. І ми постійно щось знаходили, навіть в лютому ми бачили щось красиве. І навіть в калюжі просто відображалися дерева, і це вже краса, це був лютий. А зараз все квітне, тому... Ось така чудова майстриня своєї справи, художниця Владислава Федорченко була сьогодні в нашій студії. І допомагаєте ви усім побачити прекрасне, тому що в кожному клаптику, в будь-якій історії, в будь-чому можна побачити щось прекрасне. І за це так. Треба чіплятися зараз, як ніколи. Я розвивати, вважаю, що так. Так, так, звичайно, розвивати свою майстерність, особливо, якщо вона десь у вас десь була колись раніше, то про це треба не забувати і працювати над цим далі. І все буде добре. Дуже дякую вам, Владиславо. Будемо чекати вас ще в нашій студії. Можливо, ви ще зробите свою виставку, то з задоволенням будемо чекати вас у нас в гостях. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.